З плакатами та прапорами України біля стін Свято-Покровського кафедрального собору зібралися люди. Станом на 18-ту годину неділі 2 квітня тут понад 1500. Люди скандують гасла з вимогою звільнити церкву від діючого священника та перейти до Православної церкви України. На акцію прийшов місцевий житель В'ячеслав Літинський. Щоб освободив церкву цей товариш і вигнати, щоб його ноги тут не було. Московського цього, я так рахую, буде правильно. А і підтримати, щоб нашу церкву. Це ж зробив такий подло, що побити дитину, але це ж не порядок. Наші козаки воюють, а тут непонятна ситуація з московським патріархатом. Хай би покинули цю церкву. Люди почали збиратися біля собору близько 14-ї години, після того, як мережею поширили відео. Його опублікував у себе на Facebook-сторінці депутат Хмельницької обласної ради Віктор Бурлик. Та що ж ви військового б'єте, Боже? Боже, щось робиться. У дописі до відео Віктор Бурлик написав, що військовий на відео – це Артур Ананьєв. Він пішов добровольцем на фронт в складі 19-го стрілецького батальйону з початком повномасштабного вторгнення. Цю інформацію нам підтвердив телефоном колишній військовослужбовець батальйону Вадим Кривоклуб. Він добровольцем прийшов в батальйон, не пам'ятаю, який місяць, може бути в березні чи в кінці лютого, я можу помилятися. Ну, один з перших прийшов, він був у нас санінструктором на 2-й роті. Нормальний хлопець, нормальний, порядний. Вадим Кривоклуб розповів, що з військовим можна буде поспілкуватися в понеділок, бо сьогодні він через емоції спілкуватися не хоче. О 15-й годині біля собору збиралися люди, які вимагали зустрічі з священниками та пояснення. Олександр Іванов каже, побачив відео і прийшов сюди. Побачив відео, де священники б'ють військового. Я вважаю, що це є непустимим в наш час, зараз, коли йде війна. Ну, я прийшов. В коридорі лежав в формі цій військовий лежав, і троє священників. Ну, він виступав проти того, що в цьому соборі йду в службу. Тримали, чекали до той пір, поки приїде міліція. Спілкуватися з людьми вийшов священник Олександр Рибчинський. Була така ситуація, що під час виносу Євангелія на середину для того, щоб читати. Напав невідома людина, вже потім побачили хто. Телефоном щодо ситуації з військовим Олександр Рибчинський розповів. Як він брав Євангеліє в руки, виносив на середину храму для того, щоб прочитати його. Відбувся напад з невідомою особою, яка він почав обливати водою, почав з нього вибивати з рук Євангеліє, Євангеліє впало, почав бити проти диякона. Приїхало більше 4 нарядів поліції, склали заяву, написали, звичайно, та батюшка, на якого був напад. Прихожанка храму Ірина каже, що була вранці під час богослужіння. Жінка розповідає, що бачила. Зайшло двоє хлопців. Спочатку на увагу ніхто не звернув. Один був в формі камуфляжній, такий як військовий, діти. Почав дирати Євангеліє, почав бити проти диякона, здирати облачення з нього. Хлопців почав бити, хлопці почали його вже затримувати. І отой кусок відео обрізаний, вже ходив. І прихожани визивали, і хлопці визивали в міліцію. За фактом подій, які зафіксовані на відео, порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Про це телефоном розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, наразі встановлюються усі обставини події, проводяться слідчо-оперативні заходи. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.